Ось такі квіткові справи. Така краса. Я його доведу на ладу. А зараз у нас на черзі друга рослина. Зараз у нас Ріо. Якщо пам'ятаєте, воно трошечки гіршому стані, на жаль. От. Найкращу квітку я подарувала. Ту квітку, що напустила дуже багато. Як це? Діточок, квіточок. Я її подарувала. От. А цю залишила. Такий самий вазончик ладья. З тим самим малюнком. Все те саме. Такі завеликі. Вони пишуть ось такі малесенькі, так? А кладуть і такі також. Нечесно. Не годиться так забагато насипало. Щедро так забагато насипало. Ми це точно приберемо. Ох. Ще грунту. Я вже з місяць збиралася зробити це. Нарешті. Нарешті це сталося. Я вже тут сміливіше, майже повну насипала. Бо я бачила, як вони просідають. Що ж це з горлом таке? Тут у мене тільки два. Хоча я не знаю, оцей третій. В якому він стані? Я сподівалася, що у вас буде більше, я зможу порадитися, рятувати чи не рятувати той маленький. Я, мабуть, ці два великі зроблю ось так далеченько, а посередині той маленький все ж таки посажу. Пам'ятаєте, що там корені були такі пухнасті-пухнасті? Я посилання на те відео зроблю також. Давай, не хочу ж нашкодити тобі, а ти скрізь тримайся так гарно. З таким клубком так і пересаджуватимемо. Зараз волога земелька. Тут, очевидь, дощу більш було. Ось, і тут ще один молоденький росте. Тобто ж молоденький росточок росте, бачите? Буде гілочка окремо. На наступну весну будемо знову думати, укоріняти. Це пташки нас трохи погризли, не без того. Бо коли воно на відкритому повітрі, то звісно, пташечки залітають в гості. Гарненько притоптали. Тепер з цього боку. О,
ось це нас пташечки погризли.